Сьогодні розглядається клопотання народних депутатів про взяття на особисту поруку двох наших героїв, наших партизанів Бориса і Богдана. Навряд чи то. Думаєш, там? Розглядається клопотання захисника Коробка Дмитра Вікторовича про зміну запобіжного заходу відносно підозрюваного Овчарова. Защитникам представлено вместе с ходатайством письменные обязательства народных депутатов Украины о взятии Овчарова Бориса Юрьевича на личное поручительство. Олег Петренко, народний депутат України. До того, як я став депутатом Верховної Ради, я разом з Борисом Овчаровим був в батальйоні тоді ще Азов. Коли в країні там у нас Клюєва не заарештовують, от категорично поки не втіші. Або ті, хто країну розкрадають, наліво-направо сади випускають під застави, то уж справжні патріоти точно заслуговують на те, щоб хоча б найсуворіший запобіжний захід до них не застосовувався на період слідства. Относительно тих доказательств вини, на які ссылається государственне обвинення, ми з ними зможемо ознайомитися тільки перед направленням діла в суд, коли сторонами будуть взаємно розкриті доказательства як защити, так і обвинення. Тому якісь прогнози в настоящее время мені крайне сложно делать. 14.09.1993. Уроженец? Города Донецк. Громадянин Украины? Да. Проживаете где? По адресу, прописан по адресу улица 60 лет СССР, дом 10, квартира 41. Вместо Донецк? Да. У меня было питание. У нас очень много людей в зале, я так понимаю. Даже вы вот сейчас сели к адвокату. Поручитель ваш. Народный депутат. Вы поручитель? Олег Петренко, народный депутат. А кто у нас еще есть поручитель? Народный депутат Рябчин, поручитель. Еще кто-то? Нет, больше никого. В наличии два поручителя. Ну давайте тогда так. Удостоверение и ваши данные. Да, пожалуйста. Згідно статті 27 КПК України, суд має можливість розглянути справу у закритому судовому засіданні. Суд ухвалив, згідно пункту 4 статті, частини 2 статті 27 КПК України, кримінальне провадження за клопотанням про зміну запобіжного заходу у кримінальному провадженні, яке є предметом досудового розслідування, провести у закритому судовому засіданні. Пожалуйста, у нас остаются участники процесса, народные депутаты обов'язково, захисник, прокурор, остальные покиньте зал судебного заседания. Спросили подсудимого, он за открытое, спросили поручители, они за открытое. На прошлом слушании судья вынес решение об открытом слушании, сейчас сказала, я принимаю решение о закрытом слушании. Мне это не нравится, я против. Я не вижу для этого, учитывая, что это дело резонансное, это может только повлиять в худшую сторону на решение судей. Поручителям роз'яснені їх обов'язки та наслідки їх невиконання, право на відмову від прийнятих на себе зобов'язань та порядок реалізації такого права. Ухвала скарженим не підлягає. Судове засідання оголошується закінченим. От тепер вже можна і вділ. Петренко, вот он. Только... Оправдали. Смотри. Оправдали.
фото не ты, фото на пан. Все, він мене не дозволяє. Хотим сказать огромное спасибо всей общественности, которая нас поддерживала, всем нашим друзьям, народным депутатам, которые вступили за нас. Мы надеемся, что это станет хорошей ступенькой для того, чтобы у нас и дальше формировалось качественное гражданское общество, где люди поддерживают друг друга. Спасибо большое. Мы вынуждены сейчас ехать, немного нам надо отдохнуть за это время, перекусить и сходить хотимся. Ну и, конечно, слава Украине! Героям слава! Все, все, все. Хорошо, я...